Чутки про те, що 48-річний письменник Сергій Жадан має роман з 30-річною співачкою Христиною Соловій, таки правда? Їй 30 років! 30 років! Ого! Адже парочку помітили під час прогулянки. Вони йшли за ручки, а уважні люди спрацювали як справжні голівудські папераці. Нагадаю, що до цього у грудні минулого року у співачки вийшов кліп, де вона пристрасно цілувалася з Жаданом. Тоді в своїх інтерв'ю український письменник запевняв, що це була просто робота і між ними нічого немає. Однак, бачимо ми.